Стамбулом пронісся потужний шторм. Сильний вітер ввалив дерева, а через безперервну зливу затопило низку доріг та тунелів у місті. Двоє людей травмувалися через падіння стіни на цвинтарі. На час негоди призупинили рейси в аеропорту Ататюрк, а у порту Хайдар-Паша впав будівельний кран і спалахнула пожежа. Її вдалося швидко локалізувати. Десятки автомобілів постраждали від сильного граду та падіння дерев, затопило підземні переходи та кілька станцій метро.